І ось такий транспортний колапс. Пан Анатолій, житель села Сторожниця, біля свого будинку спостерігає щодня вже більше 3 місяців. Через відсутність тротуарів чоловіку навіть не вийти на прогулянку з коляскою. А ситуація склалася через довготривалі ремонтні роботи доріг в Ужгороді. Ми розуміємо, що це дорога, але насправді я не можу вийти ні з коляскою нормально прогулятись. Чому? Тому що немає тротуарів. Я йду, мене машини постійно сигналять, об'їжджають. Хтось розуміє, що я з дитиною, а є, на жаль, такі люди, які не дуже адекватні. Тобто, і це постійно моєї жінки проблеми, у мене проблеми. Про те, що вигнати машину із двору, я взагалі мовчу. Анатолій не єдиний, кого турбує транспортна ситуація. Днями жителі Сторожниці зібрались, увірвався терпець. Вимагають вирішення питання в чиновників міської мерії. На даний момент ми написали депутатське звернення, до якого додається додаток, депутатський запит, до якого додається лист з підписами жителів. І так дорога вуща трошки, 3,5 метри, не 4. І без того важко було пішоходам ходити, бо досить хороша якісна дорога, і машини літають. На даний момент, коли їх поток одна за одною, вони не можуть летіти, бо великий поток, але дорогу перейти нереально. Опоки мерія ремонтує дороги міста, зокрема вулицю Капушанську, містянам доводиться об'їжджати до місця призначення через Сторожницю. І ремонтують дорогу вже протягом місяців. Відтак, асфальт, який встановили нещодавно за кошти села, автівки понищили суттєво. Мусимо терміново приймати якесь хороше рішення, зробити чи односторонній рух, щоб розгрузити, бо на цей кусочок дороги ну, реально він не видержує такий поток транспорту. Перед цим, як міська рада перекривала Капушанську вулицю, ну, по-перше, з нами не було нічого погоджено, план руху транспорту. Ми чекаємо вже місяць, ну, 200 метрів дороги, робити більше місяця – це абсурд. На зустріч із жителями Сторожниці прибули і чиновники Ужгородської міської ради. Зокрема, прийшов і підрядник, пообіцяв по завершенню основних робіт залатати і ями, що турбують жителів села. А директор департаменту міського господарства запевнив, горе-ремонт завершить до початку вересня. Легше зробити, тим більше у вас досить велика частина, проїжджа частина, тому ми самі до 1 вересня зацікавлені в тому, щоб все було нормально. Що ж, наразі жителі вирішили повірити чиновникам з Ужгорода. Кажуть, чекають 3 тижні, а в разі недотримання слова обіцяють перекрити дорогу.